стола і бегемот у костюмі корови з рожевою стрічкою. О, чудеса! Ну це хіба? Наскільки ж можна жерти? Мабуть, я помилився завжди. А кажеш, ти куди? А де тренер? Що, у нас сьогодні немає тренування? Як чудово! Я якраз хотіла пройтись по магазинам. На тижні бачила такі туфлі. Хто зі мною? Стоп. Дівчата, а ви власне хто? Ну, сьогодні зранку ми були баскетбольною командою середньої школи Тейко. А каже, що з тобою? Ти себе дивно поводиш. Що з тобою? Може, в тебе температура? Що ти останнє пам'ятаєш? Та все нормально. Він, як завжди, не з цієї ноги встав. Хлопці, якщо ви вважаєте це дотепним, смію вас розчарувати. Здається, покаже, чи вже зовсім поїхав дав. Я знаю. То все ті підозрілі гриби у вчорашньому ранку. А я казала... Добре. Припустимо, що ви дійсно баскетбольна команда школи Тейко. Ти, мабуть, Шифро. Ти, Асуші. Ти, не значить, Дайки. А ти вважаєш, що дуже добре копіюєш льоту? Тоді в мене питання. Де ж тоді Теція? Я тут. О, і правда. Тебе нова зачіска? Якому салоні ти її зробила? А от я знаю. Добре, добре. Я здаюсь. Давайте, виходьте вже. Сьогодні тренера не буде. Потрібно розпочинати тренування. Якщо ти сумніваєшся в тому, що є твоя команда, ми зрештою подивимося до людей. Наприклад, ти можеш задати нам декілька питань. Але не дуже багато. Нехай! З легкістю кажеш? Шинко, який талісман в тебе був на перший день нашої команди? Ах, її малайці знімати йому в червоному жакеті, тому мені шлях від дівочки у сяту, будь ласка, від вони в кухонному місці на моїй кухні. Ну, в тебе і пам'ять. Стривай. Так це був єнот? Анна думав, ну добре. Асуші, чи ти обов'язково робиш перед кожним тренуванням? Звичайно ж ні. Це було занадто просто. Льо, дай. Хто переміг тебе в останньому нашій грі? Ну що за дурне питання? Єдина, хто може мене перемогти, це я сама. А чому це ти про нас, про чоловічого роду? Я, звичайно, не проти, але все ж таки. Залишився, тобто залишилась. Тільки теж. Стань моя надія. Скільки разів ти закинула м'яч у кошик за гру найбільше? Ніскільки. А чому ж я до цього моменту вважав, що тренуюся з чоловічою командою? Це все ті гриби, я тобі кажу. Або ж все-таки потрібно звернути до психіатра. Я ще не усього розібрався. Але тренування ніхто не відміняв. А так добре сиділося. Ну нарешті. Я вже тут пилюкою покрилась, поки ти допевняєш спочатку. Терце, ходімо, дай пас. А омінічі, ти як? Я зараз принесу тобі води. Ці тіхи тримайся. Тобі яку? Та будь-яку, давай швидше. Ну, дівчата, встали і почали тренуватися. Не ваш закон. Скоро гра, а ви як ніколи не в формі. Хоча форми у вас нічого. А каже, пас. Шинтаро. О, ні-ні, сьогодні для раків не зали день для спорту. Акаша, не розумієшся ти так?
сталося? В який момент я втратив над ними контроль? Раніше не було. Якщо це буде продовжуватися так і далі, щось тут дуже боляче. Ну за що мені це? Слава Богу, це був лише сон. І можеш таке наснити. Котра буде? О, зараз хлопці мають прийти на тренування.